Чотирьох захисників Азовсталі з Тернопільщини звільнили з російського полону. Одна із них – парамедикиня Катерина Поліщук з позивним «Пташка». Дівчина стала відомою завдяки своєму співу в підвалі Азовсталі. Її мати Світлана каже, вперше за півроку змогла поговорити з дочкою по телефону. Жінка розповіла, як почувається Катя. Так, як після полону, але вона весела, бодра, вона духом не падає. Трохи я її новини розказую. Ну, в основному розказує вона. У нас була просто розмова така, бо ми з Катрусею розмовляли, ще так, по-нормальному, ще в лютому місяці. Якщо до того в нас не було навіть і дня, щоб ми з нею не спілкувалися, це дуже довго, це дуже важко. Але ми це пройшли і не дочекалися. Першим ділом я просто хочу з нею наговоритися, побачити її, обняти дуже-дуже сильно і обцілуватися. Дякую, що всі підтримували мене, що молилися, чекали зі мною разом. З полону повернувся також морський піхотинець Михайло Діанов. Його фото пораненого та з усмішкою розлетілося у соцмережах. Мати Михайла Ірина розповіла, що син зараз перебуває у госпіталі в Чернігові. У нього поранені обидві руки та нога. Ти зараз з нього спільце з руки зняли, але сказали, що кістка не зрослась. Ну як вона може зростися, якщо там немає чи майже їх не годували? А вже вдома ми вже тут йому і тварашку, там, як кажуть, і сирочку, і кальцію, і, ну, коротше, откормим. Заказав курортний торт. То наш сімейний такий, знаєте, рецепт. Йому було 16 років. На день народження його ми якраз я робила цей торт йому. Він мені сказав, мама, я хочу курортний торт. Я кажу, немає проблем ніяких, зробимо. Ще один звільнений полонений – В'ячеслав Білий. Дружина захисника Азовсталі Олена розповіла, що чоловік подзвонив їй вчора ввечері і сказав, що приїхав. Олена з чоловіком чекають на дитину. Жінка розповідає, не бачилась із В'ячеславом з початку повномасштабної війни. Звільнили також військового з Бережан Арсена Дмитрика. Про те, що він є у списку звільнених полонених, повідомив голова Бережанської громади Ростислав Бортник. Нагадаю, вчора, 21 вересня, Україна повернула з російського полону захисників Маріуполя, зокрема військових Азову. Обмін відбувся у Чернігівській області. Про це розповів виконувач обов'язків голови СБУ Василь Малюк. Безпосередньо нами обміняно 200 громадян України на пана Медведчука. Хочу зазначити, що Медведчук – це не просто кум Путіна, а це якісно задокументований нами державний зрадник. Переконливо заявляю офіційно, що його обмін жодним чином не вплине, не дай Бог, негативно на подальші судові слухання, на розгляд справи по суті, на конфіскацію майна, на прийняття відповідних рішень і так далі. Частина звільнених військових зараз у Туреччині. Це командири полку «Азов». Президент України Володимир Зеленський поспілкувався з ними через відеозв'язок. Я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь. Подалі я прийду до дитями і скажу все, що я маю сказати. Наразі величезне дякую вам, усій команді, всьому українському народу і людям, які приймали участь у нашому поверненні. Загалом, за словами Володимира Зеленського, з російського полону звільнили 215 українських військових, з них 108 бійці Азову. Також звільнили 10 іноземців, які воювали на боці ЗСУ, серед яких громадяни США, Британії, Марокко, Швеції, Хорватії. Вони повертаються за посередництва Саудівської Аравії.